Ось такі парашути, хоч ці ще не зовсім завершені, виготовляють діти в Карітас-школі під час занять з авіамоделювання. Гурток тривав торік, далі була певна перерва, а нині любителі конструювати повітряний транспорт знову мають змогу поринати в цю творчість. Залюбки заняття відвідують і хлопці, і дівчата. Починаємо з того, що ми вирізаємо з ножицями, парашути ми робимо, всі літаки. Корпус цей робимо, ми вирізаємо і потім склеїмо, і все. І вона літає в нас. Я люблю самоліти. Мені подобається робити своїми руками щось. Тут не тільки з паперу. Що ти вже виготовляєш? Дві майже однакові моделі, але одна з паперу, а друга з картону. Мені подобається. Що саме? Самоліти робити. Керівник гуртка Василь Якимович розповідає про найближчі плани для таких занять. Оскільки йде підготовка до змагань обласних, кімнатних моделей, моделі, що запускаються в спортзалі, то ми мусимо виготовити моделі даних класів. Це метальні планери, паперові, пінопластові. Виготовлено з пінопласту, парашут, вертоліт «Муха» і дельтаплан. Заняття мають свій алгоритм. Спочатку пояснюю, як потрібно виготовляти модель, методика виготовлення, технічні параметри моделі, обов'язково слід сказати, з чого виготовляємо, дотримуючись техніки безпеки, бо ріжучі інструменти. Матеріал, ясно, це папір, пінопласт, дерево. Пояснив, приступаю до виготовлення моделі. Починають із простіших конструкцій, далі переходять до складніших. Переходимо до планерів F1A, до великих планерів. В даний момент ми поки що четверте в нас заняття, то далеко ми ще не дійшли. Хіба що до весни ми виготовуємо F1A, великий планер, розмах до 2 метрів. Поки що метальні, звичайні планери. Заняття тривають 2 години. Заняття з авіамоделювання у нас відбувається завдяки підтримці організації «Корваліс міст побратими», які також допомагають нам проводити такі заняття, як шахи і деякі майстер-класи. Започаткували ми таке заняття недавно, в кінці минулого року, але, як бачимо, дуже користується попитом, і на заняттях кожен раз у нас там близько 10, а інколи 15 учасників. Такі заняття дуже на часі, додає керівниця Карітас-школи. Ми навіть плануємо в майбутньому якісь виготовляти детальки, вже потім згодом чимось допомагати нашим військовим. Я помітила, що навіть діти не втомлюються, не потрібно навіть перерви робити, тобто вони навіть не хочуть розходитися додому. І хочу зазначити, що експонати наших вихованців вже були на виставках, і на наступному занятті Василь Якимович їм передасть грамоти, що нам дуже приємно і почесно. Заняття з авіамоделювання відбуваються раз на тиждень, щовівторка о 16:00 у Карітас-школі.